Вітаю всіх, хто нас дивиться. Доноси і зрадництво в історії періоду Гетьманщини 17-18 століть. Про це говоримо у сьогоднішній програмі. Гість студії – пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії України Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Вітаю вас. Отже, доноси і зрадництво – це була система взаємовідносин в той період? Дякую за запитання. Доноси і зрадництво в історії України дуже яскраво представлені. І, як казав Винниченко, читати історію України без брому неможливо. Особливо яскраво це видно в історії Гетьманщини від Богдана Хмельницького до Кирила Розумовського. Кожен гетьман, козацька старшина доносили, доповідали російській владі, ну і, напевно, і один на другого доносили, і на гетьмана доносили, і гетьман на козацьку старшину доносив. Тобто була сформована ціла система державного управління, де доноси грали дуже важливу роль управління українськими землями. І це є дуже така проблема української історії. На жаль, вона до кінця ще не досліджена. І, можливо, історикам сьогодні варто звернути на питання доносів, тому що воно актуальне і по сьогоднішній день. Власне, доноси і зрадництво – це речі, які завжди йшли поряд, так? Я би став би трошки розрізняти доноси і зрадництво. Донос, взагалі, це повідомлення влади. Пізніше Петро І вводить таке поняття як рапорт. Тобто це офіційне повідомлення підлегло своєму керівникові. Однак в українській історії і історії 17-18 століття доноси носили ще й характер таємного доповідання керівнику про якісь явища, про підготовку якихось заговорів, злочинів і ще й отримати за це якусь певну нагороду. І взагалі українська мова до доносів ставиться завжди негативно, але в системі державної служби донос має цілком нормальне таке вживане поняття. В Росії в російській мові є таке поняття, як ябідничество, стукачество, 20 століття нам народило. Такі відрізняється донос і ябідничество? Так, відрізняється. Я, власне, зустрілася дисертація одного російського вченого, який написав дисертацію «Професіональне ябідничество в Російській імперії в 19 віці». Тобто були люди, які професійно займалися донесенням до влади, і, звичайно, не безкоштовно цими донесеннями, інформуванням влади про якісь дії, які відбуваються навколо. Взагалі, явище донесень, доносів – це явище дуже давнє, і, напевно, ні одна держава не обійшлася без доносів. Будь-який керівник завжди хоче знати, що про нього думають. Ну, крім того, ще боїться, щоб його влада не закінчилася, і тому не випадково, що від перших держав, особливо яскраво цей інститут функціонував у Римській імперії, коли доносчик отримував третину від того, що він, на кого він доносив. Намагалися доносити на тих, хто ухилявся від податків, для того, щоб можна було вигідно заробити. Правда, вже існував інститут, за яким доносчиків карали. Якщо публічно не підтверджувалися його донос, то його карали за це. І це трошки регулювало систему доносчиків. Тобто менше було брехні в системі доносів? Так, але були періоди, коли імператори були змушені навіть карати тих доносчиків за попереднього імператора, і дуже часто їх вбивали. Взагалі система доносів, вона була доволі розвинута в Європі, середньовічній Європі. Можна згадати інквізицію, коли додумались навіть до того, що людину, або особливо жінку, гарну жінку, звинувачували в тому, що вона відьма. Якщо вона під тортурами признавалася, що вона відьма, то це доводило, що за доносом таємним. Якщо вона не признавалася, значить диявол їй допомагав теж вистояти ці тортури, але все одно її карали. Дуже багато красивих жінок у Європі було знищено в період інквізиції. Тому українська історія теж має давню історію доносів. Ми маємо доноси періоду Київської Русі, коли князі доносили один на другого, доносили орді, татарам жалілися, литовцям жалілися, полякам пізніше жалілися.
жалілися. Тобто, в якій державі ми не були, в тій ми шукали десь певного захисту і прихистку. Навіть і сьогодні, коли наші урядовці їздять то до Брюсселю, то до Москви, один на другого десь трошечки щось подають. Якусь... Кивають головою. Кивають головою, да, це десь продовження отої традиції. У період Гетьманщини хто на кого доносив? Період Гетьманщини взагалі дуже цікавий тим, що це 100 років української державності. Він характерний тим, що Богдан Хмельницький, формуючи державу, шукав вектору свого бачення. Я б розділяв би доноси, що стосувалися інформування оточуючих країн про ситуацію в Україні. Такі доноси давали, наприклад, польські шляхтичі про ситуацію в Україні і про орієнтацію української старшини і гетьмана, зокрема, щодо майбутнього українських земель. Так польська шляхта доповідала своєму королю про те, які відносини є в Україні. З більшим приходом російської влади на українські землі, особливо з проблемою власності, коли козацька старшина утверджувалася і стояло питання її отримання власності, вона більше, все більше використовує доноси як елемент збагачення, елемент отримання посади. Тобто можна було настукати, сьогоднішньою мовою кажучи, на гетьмана, і можна було отримати цю посаду. Причому грішили цим всі. Можна говорити про всіх, особливо яскравий приклад той же самий Іван Степанович Мазепа, який сам писав разом із Кочубеєм донос на Самойловича, на гетьмана Самойловича, стає гетьманом. Потім на нього він писав доноси на Палія, Семена Палія, писав на представників козацької старшини. Взагалі в Коломацьких статтях 1687 року було офіційно записано в офіційному державному документі вступу українських земель в склад російської держави, що козацька старшина зобов'язана доносити на гетьмана, а гетьман зобов'язаний доносити на козацьку старшину. Тобто, це було узаконено? Це узаконений, тобто це був обов'язок козацької старшини. Тобто це вже не просто система взаємовідносин між людьми, так би мовити, неписані правила. Це вже були... Це було законно як юридична, як юридичний обіг інформації. Я би... Ключевський пише так, що донос став головним інструментом державного контролю, і його дуже чтіла казна по-російськи. Так. Донос став государственним учрежденням, свободним від всякого різка. Тобто, наскільки глибинно був. Тобто, донести можна було настільки... виправдатися від доноса було дуже складно. Ну, дуже складно. Практично всі доноси так чи інакше каралися. От яскравий приклад доносу є проблема Кочубей-Іскра доносу Петру І і на Мазепу. Це сталося в 1706 році. Фактично вони доповіли Петру І про те, що Мазепа збирається перейти на сторону Карла XII. Як це сприймати? Чи це є зрада, чи це є геройський поступок? Бо ще по сьогоднішній день в Києві є залишки пам'ятника Кочубею і Іскрі на метро Арсенальна, там є от той підстамент, там де стоїть гармата учасникам січневого повстання, там був пам'ятник Кочубею і Іскрі. Взагалі проблема ця дуже складна тим, що Кочубей, Іван Мазепа був сусідом Кочубея, і він був ще його кумом. І сусідом разом живуть генеральний суддя, найвища посадова особа Гетьманщини, і він пише донос на гетьмана. Більше того, похресниця Мотря, любовні стосунки 16-літньої Мотри і Мазепи 65-літнього, його дочки. Тобто фактично тут дуже складний трикутник, що рухало Мазепою, що рухало Кочубеєм, доносячи чи бажання отримати посаду гетьмана, чи бажання помститися Мазепі, чи, можливо, бажання отримати маєтки. Петро І віддає цих зрадників у руки Мазепи, і він жорстоко їх карає на смерть. Тобто, це дуже, дуже складний клубок. Але тут якраз приклад того, що донос не спрацював. Тобто, ну, Мазепа не був покараний, але Мазепа покарав тих, хто на нього доніс? Я думаю, що тут
не спрацювала російська система державного управління. Доносів було настільки багато, що розібрати, який донос був правдивий, а який неправдивий, було дуже складно. І так було в 18 столітті дуже багато разів, і навіть в 19 столітті. Ми знаємо про доноси на декабристів, знаємо доноси на, за доносом на Шевченка, якого забрали в солдати і так далі. Але доносів було настільки багато, особливо це було під час Біронівщини «Слово і діло», коли будь-хто, хто піднімав фразу «слово і діло», він, тобто, говорив про загрозу державного злочину, він, його мали окреме слідство проводити і потім карати тих людей. Виправдатися від такого доносу було дуже складно. Приклади можете назвати, якісь текстові? Прикладів багато. Я буквально вчора дивився збірник документів і начитався прикладів дуже багато. Я можу навіть зачитати, скажімо, там, Яким Сумко, значить, доповідав, що коли б Іван Брюховецький на Якима Сумка. І коли б Сумко був поставлений гетьманом, то мав начебто на тому стояти, щоб Мала Росія лишалась під державою Великого Московського Государя і тих гадяцьких пактах. Доповіді Данила Апостола і таємного радника Наумова. Взагалі, нас завжди в Україні стояв російський полк, стояли російські солдати і завжди були представлені російські радники, які доповідали напряму ще й по своїх каналах. Значить, Наумов пише, пише про те, що українці самі хочуть напряму перейти під владу справедливої імператриці, а вона просто мусить ліквідувати застарілий, шкідливий для її імперії гетьманат на чолі з нахабою Розумовський, який уже будує якісь династичні плани. Тобто реально Григорій Теплов доповідав російській імператриці про те, що Розумовський планує сформувати династію монархічну. Причому іншими словами, збудувати ще й державу, так, яка так. Незалежна. Доносили всі, священники доносили, козацька старшина, рядовий. Взагалі систему доносів взяв на озброєння Петро І. За указом Петра І, кріпак, який доніс на людину, яка державну зраду, ставав вільним. Петро І... Такі винагороди були. Так, винагороди. Значить, там було так. «Если кто донесет, где сосед деньги прячет, тому доносчику из тех денег треть, остальное на государя». Тобто Петро І запроваджує, ця практика, зокрема, в Саксонії була запроваджена на початку 18 століття, що зрадник отримує 1/3 від того, що... Від тої фінансової суми, яка переходить державі. Так. А люди взагалі намагалися гроші приховати. Ну, зараз цього немає, податки намагаються чесно всі платити, а тоді намагалися податки приховати і, відповідно, не вкладати в промисловість, тому що треба вивозити десь за кордон було вигідніше, ніж лишати тут в Росії, в Російській імперії, тобто і в українських землях. І той, хто доносив, третина йому залишалася. Тобто це був спосіб збагачення, і яким досить активно користувалися. Ну, цікава історія зрадництва і як, власне, доноси регулювали систему взаємовідносин. Щодо зрадництва, от ми вже трішки сказали про те, що по-різному сприймається. От вчинок Мазепи – це найвідоміший вчинок в історії. Українці, ну, принаймні в Західній Україні, сприймають це як героїчний вчинок, який пов'язаний з тим, що людина хотіла відійти від Росії і будувати країну. Так? В Росії його сприймають по-іншому, що це було зрадництво Петра І. Є багато таких прикладів, коли з одного боку це зрадництво, частина суспільства сприймає, а з іншого боку це не зрадництво. Знамениті слова Кучми про те, що попереднього нашого президента, який каже, місто сидіння приділяє місто відіння. Тобто від того, з яких позицій дивитися. Якщо з позиції Російської імперії, Російської держави, то Мазепа однозначно зрадив Петра І. Якщо з позиції Української держави, то він намагався щось ці землі зробити незалежними, автономними. І це зрозуміло рахувати його зрадником. Тут інша проблема, що після Мазепи, оголосивши йому анафему, вся російська знать і історіографія пізніше подає українців як зрадників. Зрадників 18 століття, зрадників 19-го, зрадництво 20 століття. Тобто намагалися сформувати як націю зрадників. Так, нація зрадників. І я б хотів би сказати, що зрадництво в Російській імперії не менш представлено
поставлено активно, а може навіть ще більш активно. І ця проблема, вона і по сьогодні є такою, що потребує. Навіть і сьогодні приказка, серед кожній п'ятірці є своя шестірка, вона теж говорить про те, що ця проблема актуальна для суспільства. Які позитиви, власне, явища доносів? Ми говорили багато про негативи, хоча трішки вже натякнули на те, що доноси регулювали систему взаємовідносин в країні, і це був контроль за тими, і за владою, і за тими, хто працював на владу, хто не сплачував податки. Я дякую за запитання, бо це насправді та тема, яка в нашій українській історіографії практично ніде не представлена, навіть і в політичній науці ніде не представлена. Але можна говорити про те, що сьогодні у Європі і Сполучених Штатах Америки система доносів допомагає громадянському суспільству контролювати владу. Тобто, розумієте, у нас проблема в чому? Для нас завжди влада була чужою. І доносити на когось цій чужій владі рахувалося зазорним. Там це негативно сприймалося. Негативно, так. А для нас ми повинні зрозуміти, що ми живемо в своїй державі. І якщо ми бачимо, що неправильно використовуються кошти, що в сніг не прибирається вулиця, або кладеться асфальт, або чиновник вкрав на приватні потреби якісь, або порушує закон. І донести, доповісти суспільству про ці речі, і реагування суспільства, вчасне і правильне реагування на такі доноси, бо в нас ще, крім доносів, треба ще реагувати на ці всі речі, то це стане тим кроком будівництва громадянського суспільства. Як це не парадоксально? Як не парадоксально? Ні, тут треба чітко розмежувати. Якщо людина доносить на когось з метою заволодіти чужою власністю, або донос є елементом звести рахунки, або донос... Це неправдива інформація? Неправдива інформація. Тобто це є однозначно суспільством повинно бути засуджено. І таких людей треба витягувати на поверхню і показувати їх, що ці люди, бо вони існують сьогодні, і в нашій системі управління, і тоді існували в нашій історії, і про це треба писати в підручниках історії. Але донос як не як спосіб регулювання суспільних відносин, я навіть так сказав би, неравнодушного відношення до держави, в якій ти живеш, до тих подій, які є навколо, і це розуміти як елемент участі громади і громадянського суспільства і контролю суспільства над владою, без цього ми не побудуємо української держави, тому що влада сама себе контролювати ніколи не буде. Вони самі собі визначають заробітну плату, вони самі собі визначають пільги, вони визначають собі багато. І сьогодні в умовах економічної кризи вони свої прибутки ніяк не хочуть обрізати. Ну, іншими словами, якщо представники ЗМІ викриють якусь махінацію і напишуть про неї в своєму ЗМІ, це не донос, так би мовити, загальнопублічний, це повідомлення позитивне, так, яке сприяє тому, щоб чиновники працювали в рамках законодавства. Я говорю про те, що кожна людина повинна мати громадянську позицію. Громадянська позиція включає в себе те, що людина, якщо бачить, що чиниться злочин, ми ж сьогодні... Вона повинна на нього реагувати як на злочин. Сьогодні суспільство наше не реагує. Сьогодні дуже велика небезпека. Хтось залишив пакет з вибухівкою десь в транспорті, десь і такі випадки є. Треба реагувати. І в суспільстві ми повинні формувати систему, не тільки доповідати, але ще і влада повинна реагувати на ці всі, на всі дії, які відбуваються. Ну, але це тема окремої розмови. Бо дуже, дуже складна тема, тому що донос, на жаль, 20 століття переріс стукачество. Лучше стукати, чим перестукуватися. І багато інших явищ. Коли доносили діти на батьків, коли це ставало елементом державного управління, коли доноси писали на всіх і вся. І це дуже складне питання. Нам чітко треба розмежувати донос як ганебне явище і донос як елемент громадянського суспільства. Гаразд, дуже вам дякую за дуже цікаву історію явищ доносу і зрадництва. А вам дякую за те, що нас дивилися. Сподіваюся, що висновки ви зробите. Будьте здорові!